пережив 9 місяців окупації та полон. Переселенець з Нової Каховки Владислав Хахорін розповідає, й досі не може відновитися морально та фізично. Я зрозумів, що далі тільки смерть. Все, немає зв'язку, немає нічого. В окупованій Новій Каховці чоловік залишився, аби допомагати людям та заради матері, яка не хотіла покидати рідне місто. Розповідає, неодноразово передавав дані військовим ЗСУ про розташування позицій ворога та виходив на мітинги на підтримку України. Дані, звичайно, де чую виліти, якось намагаюся проникнути, побачити. О, два прильоти у мене є, такі, це можу гордитися. Намагалися якось підбадьорити наших людей, розказували про фейки, які вони запускають. Чоловік розповідає, за проукраїнську позицію його і взяли в полон. За поворотом я стою по Wi-Fi, от розмовляю по відеозв'язку. Виходять 4 колаборанти, стоять. Телефон мій з Фейсбуком весь. Тобто, якщо його відкриють, все, це смерть. Вони мене заламують, валять, і я в це время ламаю телефон. От, ну, понятно, мене зв'язали, оттащили. Тримали у полоні чоловіка 6 діб. Каже, за цей час били, зламали 4 ребра, допитували і змушували щодня співати російський гімн. 3 дні я провисел, 3 дні мене прибили, просто короче, кол такой. От, єдине. Не могу знову. От, вот так, вот просто в такому положении 3 дні вот на дорожке. Тут багато таких. От. А ще 3 дні просто возле туалета вот так вот на крюке. Тоже. Після звільнення з полону чоловік евакуювався до Запоріжжя. Тут і почав волонтерити. Каже, 9 місяців роздавав гуманітарні набори переселенцям, після чого почав займатися ремонтом електронних приборів. Нині чоловік мріє відкрити власну майстерню, аби допомагати людям. Єлизавета Баздарєва, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.